У перші роки російської агресії українським бійцям доводилося протистояти ворогу зі старою зброєю та напівробочими танками. Нині ж ситуація змінилася, наш оборонно-промисловий комплекс зміцнився, збройні сили почали регулярно поповнюватись модернізованою та новою бронетехнікою. І сьогодні армія отримала чергову партію, цього разу БТР-80. Що це за машини, бачив Олег Корнієнко. БТР-80. Вони не бояться ані води, ані глибоких траншей. І ці машини наше військо чекає на своє озброєння ще з осени. Однак отримає їх лише сьогодні. Піврічну затримку на заводі пояснюють фінансовими проблемами. Мовляв, готові були ремонтувати швидше, але держава не квапилася з оплатою. Та сьогодні 80-ка з перших хвилин демонструє. Час, проведений в ангарах Київського бронетанкового заводу, був немарним. Бронемашини одна за одною залишають ангари і шикуються на імпровізованому плацу. Механіки ледве встигають паркувати БТР за БТРом. Дев'ять БТР-80 – розробка ще радянського оборонпрому. Та після модернізації вона нічим не поступається сучасним машинам, переконують військові. Броня замінена на всьому корпусі. І хоча БТР важить майже 14 тонн, 90 кілометрів суходолу долає за годину. Щоправда, поки ці машини на фронт не поїдуть. Їх тестуватимуть на військових полігонах. Зараз йде інтенсивна експлуатація техніки і при підготовці бригад і при застосуванні бронетанкової техніки при операції об'єднаних сил. Тобто потреба завжди є в такій техніці. Ремонт одного такого бронетранспортера в середньому коштував до 8 мільйонів гривень. І хоча наша армія вже має нові зразки БТРів, від 80-ки військові відмовлятися не хочуть. За таку маневреність 80-ку і цінують у Збройних силах. А ще з неї можна вести вогонь з кулеметів різного калібру. У салоні одразу можуть перебувати до 10 бійців. Та щоб зберегти легкість та оперативність БТРа, ремонтники повністю замінили внутрішнє технічне обладнання. Та взули у 29-дюймові шини. Всі деталі винятково українського виробництва. Модернізоване средство зв'язку, встановлена навігація. Україна стала автономною по виготовленню мостів, ричагів, кольосних редукторів. Тобто ми не залежимо зараз від Росії. Та передавши БТР військовим, на заводі робота не зупиняється. Вже найближчим часом тут готують для передачі українській армії нові партії відремонтованих 80-ок. Одночасно кипить робота над відновленням танків Т-64 та Т-72. Олег Корнієнко, Євген Тур, Факти, ICTV.